розповіли, як затримували чоловіка, якого обвинувачують у підриві банкомату у Сумах. У Зарічному районному суді міста Суми продовжують слухання у цій справі. Ми по радіостанції почули, як 310-й наряд прохав допомоги. Десь хвилин через 2-3 ми прибули на вулиці Мира. Ой, не Мира, а Охтирський. Я висадив старшого і третього, а сам за вказівкою молодшого сапера Фролова рушив по вулиці Мира. Так як по радіостанції ми почули, що зловмисник побіг у сторону політехнічного інституту. Почувши стрільбу, розвернув машину назад і по рації спитав у свого старшого, що там таке. Він сказав, що під'їжджав туди. Під'їхавши, зловмисник був вже затриманий. На мої просьби не обращав увагу, тобто направляв пістолет у мою сторону. Тоді мій старший, він почав уходити, проступник, до дороги. І тоді мій старший, Фролов Віталій, почав стріляти в нього. Він стрільнув раз, попав йому, і другий раз, після чого він упав. Скинув тоді рюкзак і швидко піднявся і пішов в сторону нашого автомобіля. Наш сотрудник Дяченко, я так зрозумів, стрільнув йому в ногу, в п'ятку. Від чого тоді він потеряв рівновагу, я, Фролов і Панченко на нього накинулися. Прокуратура інкримінує цьому чоловіку Андрію Половому загалом підрив 8 банкоматів у Сумах та області з викраденням понад 800 тисяч гривень та поранення співробітника служби охорони. Обвинуваченому загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На наступних засіданнях планують допитати чоловіка, у якого обвинувачений винаймав квартиру у той період, а також очевидців події – мешканців хімістечка. Нагадаю, там 23 лютого 2017 року підірвали банкомат і підстрелили поліціянта. Абсолютно все йде без всяких порушень процесуальних. У нас зауважень нема. Судові засідання відбиваються чітко по графіку, всі з'являються. І потерпілі, і адвокати всі з'являються, і судді в наліччі, і все. Зауважень до процесу взагалі нема ніяких.